про те, що сьогодні відбувається на ринку праці, ми запросили розповісти фахівчинь Одеського обласного центру зайнятості Світлану Помокчинську і Світлану Табакову. Дівчата, я дуже рада вітати вас в нашій студії. Дуже багато до вас запитань. Але давайте, знаєте, почнемо з того, що зараз йде вступна кампанія в вузи. Але я розумію, що серед молоді є ті, які не визначилися, чи через різні якісь моменти не будуть вступати до вишів, не будуть вступати до коледжі. Ну, по-перше, можливо, через нестачу грошей. Чи є в вас, як в центрі зайнятості, я знаю, бо ми зі Світланою рік тому якраз говорили, є можливості зараз для навчання ось таких, давайте почнемо саме з молоді. Ну, давайте, Світлана, почнемо з вас, а потім перейдемо до іншої Світлани. Да. Є можливості навчання, перенавчання і підвищення кваліфікації для молоді, яка вперше шукає роботу, і для молоді, яка вже десь працювала, але також у статусі молоді. Молодь нас до скільки років? Так, до 35 років. Значить, то все молодь. Це все молодь, так. Якщо ми говоримо про випускників вищих навчальних закладів, це також молодь, професійно-технічних навчальних закладів чи загальноосвітньої школи, то це також відноситься до молоді, ця категорія населення. До нас вони приходять дуже рідко. Тому що кожен, в принципі, собі якось сам знаходить своє, як кажуть, місце чи навчання, чи роботи. Стосовно молоді до 35 років, у нас на обліку в центрі зайнятості перебувало за перше півріччя 5100 громадян. Із них кожний третій працевлаштувався за сприянням служби зайнятості. Це вони приходили до вас вже після закінчення тих чи інших чи вузів, чи якихось навчальних закладів. Да? А ось що стосується от цієї системи ваучерів, які ви надаєте для навчання. Тобто це можливість безкоштовного навчання. Світлана, підключайтесь до нашого діалогу. Вітаю. Дивіться, стосовно ваучерів на навчання. Це така програма, яка під собою має перепідготовку, особа може пройти, отримання нової спеціальності, чи підвищення кваліфікації, чи спеціалізації. Має право на ваучер будь-яка особа, яка відповідає там критеріям, та, деяким. Ну, по-перше, це особі повинно бути 45 років та 15 років страхового стажу. Але є в нас категорії, для яких немає вже, не грає ролі віковий ценз, це вимушене переміщення особи, це особи з інвалідністю будь-якої групи, це звільнені учасники бойових дій, це особи, які були звільнені внаслідок позбавлення волі, і це особи, які отримали каліцтво внаслідок військової агресії. Якщо це одна з цих категорій, то не треба чекати 45 років і там 15 років страхового стажу. Тобто треба діти переселенців можуть звернутися до вас, якщо в них є статус, і отримати такі ваучери? Чи є? Ну, це ще одна умова, це наявність у особи освіти попередньої, хоча б професійно-технічної. Якщо у дитини є хоча б професійно-технічна освіта, або, ну, як приклад, вона навчається у закладі, отримала ступінь бакалавра, в неї є якийсь досвід, там застрахована особа є, і вона може звернутися до нас, дійсно, отримати ваучер для навчання. У нас є перелік професій там і спеціальності, їх 124. Це і робочі спеціальності, і для вищої освіти. Ну, наприклад, ось про які спеціальності йде мова? Юристи, юристи немає в переліку. Ага. Перелік він такий великий. Але є, звісно, обмеження. Це може бути і психологія, дуже багато комп'ютерних IT-напрямків, це може бути і цивільна безпека, терапія, реабілітація, медицина, медсестринство, там архітектура, ну, дуже-дуже. Так, дівчата, от розкажіть, як це працює? Звертається до вас людина, яка, ну, якої було там середня освіта, наприклад, вона звертається до вас, ви видаєте їй, вона підпадає під саме ці категорії, про які ми говорили, тобто чи ВПО, чи діти ВПО, чи інваліди, чи ветерани, все інше. І потім вона з цим ваучером куди йде? Ну, дивіться, по-перше, наявність освіти і відповідність категорії. Так повинно бути. Ну, тут може бути два таких варіанти. Або особа звертається спочатку до навчального закладу,
Ага. Можуть їй там запропонувати або навчатися за власні кошти, або звернутися до нас, якщо особа підпадає під категорію. Або вона може звернутися до центру зайнятості, до служби зайнятості, до будь-якого центру зайнятості. І наші фахівці допоможуть визначитися або закладом, або з освітою, допоможуть взагалі, розкажуть, що це таке. Потім, коли особа вже вступає до закладу, А ви з будь-яким закладом працюєте? З будь-яким закладом, котрий має ліцензію на освітню діяльність. Зрозуміло, так. Так. Зрозуміло. Це весь перелік навчальних закладів по всій Україні, бо наразі освіта, вона практично вона дистанційна йде. Ну так. Світлана, скажіть, я розумію, що ось процес навчання в центрі зайнятості, він триває багато років, і багато років при центрі зайнятості існують якісь курси, наскільки я пам'ятаю. Але ось яке навчання зараз є найбільш, скажімо, актуальним? Який попит є у людей? Давайте підключайтесь до нашого діалогу. Навчання, дивіться, стосовно навчання, Одеська область, взагалі таких закладів 8, в Одеській області найкращий, найгарніший Одеський центр професійно-технічної освіти, де дійсно багато років вже здійснюється навчання безробітних осіб. Воно безкоштовне, якщо особа має статус безробітного. Взагалі безкоштовне і проживання, і проїзд ми можемо оплатити, якщо це потрібно. А дитина після навчання школи може отримати статус безробітної? Може. Дитина після школи, якщо навіть неповнолітня, немає ще 18 років, звертається до центру зайнятості. Для цього потрібно мати з собою паспорт, код, звичайно, трудової книжки ще немає, атестат про освіту і дозвіл одного з батьків на реєстрацію в службі зайнятості і на працевлаштування. В такому випадку, звичайно, якщо дитина прийшла і каже, ні, я хочу працювати, ми все розуміємо, що це буде низькокваліфікована праця, і ми орієнтуємо на отримання професії в цілому. Ось, і у нас на базі Одеського центру професійно-технічної освіти ліцензовано 33 робітника. Робітничі професії. Саморобітничі? Саме робітничі. Наприклад? Для прикладу, це, якщо це хлопчина, то це токар, електрогазозварник, монтажники, електрики, кухарі, кухарі-суднові. Якщо це До речі, дуже популярна професія, мені здається, зараз. Пекарі, кондитери. Якщо це дівчата, то більш притаманні такі, як манікюрниця, педикюрниця, візажист, обліковець. Також є покоївки. От їх близько 33 робітничі професії. А якщо це стосовно неповнолітніх, ми для таких осіб організовуємо профнавчання. Навчання для таких, для зареєстрованих безробітних в службі зайнятості безкоштовне. Тобто дитині потрібно, дитині чи вже якщо тим виповнилося 18 років після 11 класу, вона повинна прийти до вас, зареєструватися з тими документами і дозволом батьків, зареєструється і може безкоштовно навчатися саме у вашому цьому професійному центрі. Багато, до речі, кожного року проходить через ваш центр дітей? Раніше, з досвіду, до 2020 року дійсно неповнолітні користувалися послуги служби зайнятості в напрямку отримання професії. Зараз їх менше, десь приблизно близько до десятка осіб в нас звертаються в такий період літній для того, щоб піти на навчання за направленням служби зайнятості. Тобто це все ж таки по більшості люди більш літні, які приходять перенавчатися, змінювати свою професійну діяльність, а чи є серед них тих, хто кардинально змінює? Знаєте, був медиком, став кондитером, чи навпаки, я не знаю. Є. І у даний час у нас група для навчання на професію швачки. Це переважна більшість жінок з економічною освітою у нас пішли. Чому так цікава така тенденція? Розумієте, тому що є вакансії і треба заробити кошти. І люди йдуть перенавчаються, бо робітничі професії наразі користуються більшим попитом. Кухарі дуже великою популярністю користуються. А до речі, у чоловіків які професії є більш популярними і чи дає навчання, актуальне питання, вашому центрі якусь відсрочку від мобілізації?
Ну, от дивіться, для як. Чоловіків, для так. чоловіків, як завжди, mm-hmm. так і зараз, найбільшою популярністю користується професія електрогазозварник. Mm-hmm. По закінченню нашого закладу, ми видаємо не просто папірець, а видаємо свідоцтво державного зразку про отримання або професії, або часткової кваліфікації, бо у нас ми не обмежуємося тільки 33 професії. У нас дуже багато, приблизно 140 таких короткотермінових курсів часткової кваліфікації. Це може бути і володіння програмою AutoCAD, і Photoshop. Це може бути і якісь дуже актуальні удосконалення рівня української мови, української. Це може бути і охорона праці. Ну, перелік він дуже великий. Але вдосконалення української мови це, ну, там для держслужбовців, я розумію, це так ну, потрібно. Чи, чи взагалі просто для загального досвіду, так? Тобто так, люди приходять там, так? Так, це потрібно тільки бажання людини володіти мовою у повному обсязі. Тобто я можу прийти, сказати, я хочу там покращити свою українську і приходити до вас, тобто це як клуб свого роду, чи ні? Це навчання, і ви отримуєте по закінченню теж свідоцтво про володіння часткової кваліфікації. В рамках володіння мовою для безумовних. Але я не можу її викладати, скажімо, десь. Тобто це ні. просто для вас, мене, як да, для мене, якщо мені потрібно це через якісь такі умови. Знаєте, я пам'ятаю, що ви говорили, що ви зараз дієте, ну не зараз, можливо, вже деякий час, дієте як по принципу єдиного вікна. Ось як це відбувається, коли людина приходить до вас, і вона розуміє, що їй треба якось влаштуватися, скажімо, тут, от які послуги їй не дають? Ми дійсно вже останні 2 місяці працюємо у форматі єдиного вікна. Працюють фахівці на місцях у філіях і відділах Одеського регіону. Як це відбувається? Ось приходить, для прикладу, внутрішньо переміщена особа з метою реєстрації як безробітної, для того, щоб допомогли їй працевлаштуватись, мотивована, все. І каже, от я маю відповідні труднощі. У мене є дітки маленькі, нема на кого лишити, чи в мене батьки похилого віку, які потребують стороннього догляду. Також я маю ще відповідні проблеми, які потребують юридичної послуги, і проблеми, які потребують психологічних послуг і так далі. Наші фахівці збирають цю всю потреби, запити від людини, в кого є, і для такої людини, для такого клієнта зорганізовують отримання таких послуг. Але не лише, будемо так казати, ті послуги, які служба зайнятості надає, а інші послуги, які надають державні, недержавні, громадські організації, благодійні фонди, ну і також, звичайно, територіальні громади на місцях. Ага, тобто ви даєте консультації, адреси, наприклад, тих громадських організацій, де можна, я не знаю, там взяти ліки, де можна навчитися чомусь там, чи ось, так я розумію? Ми адреси даємо і консультації, але фахівець все робить сам. Телефонує до благодійної організації. У нас є відповідні розроблені, як кажуть, ми акумулювали всю більшість інформації про громадські організації, які діють на Одещині. І в місті Одеса, і в Одеській області. Позбирали інформацію, ми готуємо, збираємося на такі робочі зустрічі. І питаємо, може у вас додалися якісь послуги, щоб ми могли робити перенаправлення фахівців, перенаправлення клієнтів до них, для того, щоб вони надавали послуги нашим клієнтам. Ось, в нас є вся зібрана інформація про громадські організації, які діють в територіальній громаді. Фахівець із цього довідничка вибирає по запиту, яка потрібна допомога, контактує з представником організації, домовляється про зустріч клієнта і повідомляє про запит, який людина потребує. Тобто диспетчеризує, скажімо так, цього клієнта і веде його, поки він не отримає все необхідне. Кінцевий так, так, результат. Так, і вже дітей, і дорослих. Тобто, і дітей, і дорослих. Це в основному зараз розповсюджено так. В принципі, є попит серед таких категорій громадян, як внутрішньопереміщені особи, ветерани, учасники бойових дій, сім'ї ветеранів, Світлана, і особи з інвалідністю. А ось скажіть, будь ласка, ну добре, тобто, якщо до вас звертається людина, і їй потрібна реабілітація, медична, психологічна, їй потрібні гроші там на ліки, їй потрібна там перенавчання, тобто це цей комплекс, знаєте, такий загальний комплекс проблем, з яким зараз стикаються і ветерани, і ВПО, і всі інші.
Тобто це все робить ваш, от, я не знаю, інспектор, чи як, хто веде людину, тобто він буде його якось направляти до організації? Так, чи він направляє... Психологічна, дій... от яка допомога, що він може отримати? Гуманітарна допомога, як є, що є запит на продуктові набори, засоби гігієни. Це може бути одна організація, так. Правильно? Значить, юридична допомога, психологічна допомога, допомога у реабілітації, це може бути інша організація. Допомога у працевлаштуванні, у навчанні також, за тими професіями, яких немає у нас, це може бути ще інша організація. Угу. Ось, і якщо, для прикладу, до нас прийшов такий кейс, де потрібно великий спектр послуг, у нас є відповідний телеграм-група. Серед таких організацій фахівець центру зайнятості до Одеського обласного надсилає нам цей кейс, ми його так називаємо. В цю групу ми даємо запит і кажемо: громадські організації, відгукніться, будь ласка, контактні номери. А людині потрібна допомога. Людині потрібна, людині потрібна така допомога. Так, і тут може спрацювати зразу три організації, тому що не одна організація, не завжди одна організація має такий широкий спектр послуг. Якщо взяти ветерана, то сьогодні для ветеранів більш розповсюджений спектр послуг – це психологічна допомога, юридична допомога і реабілітація. А така допомога, як з працевлаштуванням – це наші партнери, ми їх називаємо, це не конкуренти, ні в якому разі. Це наші партнери, та ми тут можемо спрацювати разом. Підготувати для того, щоб вони працевлаштували. Чи наоборот, вони нам підготують фахівця, ми працевлаштуємо його. Так. І тоді, виходить, цей кейс розбирають, контактують з людиною і вже в процесі вирішують. А як на початку війни, знаєте, згуртованість така людська, громадська, коли всі беруть на себе якісь моменти і людям надають допомогу. Але, знаєте, що стосується пільг? Є якісь офіційні державні пільги щодо працевлаштування і ветеранів, і інвалідів. От чим вони можуть скористатися? Що на ринку праці? Ось ми почали, от є якийсь такий, щодо попиту працевлаштування цих людей, чи багато з них звертається зараз? Стосовно ветеранів, значить, у нас у першому півріччі було близько 250 осіб. Із них 60 осіб отримали постійне місце роботи, отже працевлаштували за направленням служби зайнятості. На сьогодні в центрі зайнятості перебуває 120 громадян з числа ветеранів, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни. Стосовно пільг, вони мають першочергове право на обслуговування в центрі зайнятості. Вони мають право на допомогу по безробіттю. Вони мають право на безкоштовне навчання. Вони також мають право і користуються на отримання мікрогранту на відкриття власної справи. Для учасників бойових дій розмір мікрогранту і умови мікрогранту, гранту покращені. Розмір близько 1 мільйона гривень вони можуть отримати на відкриття власної справи, чи якщо вона вже є, ведення підприємницької діяльності. І коли ветеран претендує на 1 мільйон, у нього є відповідне зобов'язання створити 4 робочих місця. Якщо ветеран претендує на 500 000 гривень, в нього є зобов'язання створити 2 робочих місця. І якщо 250 тисяч гривень, то це одне робоче місце. І для них умови для надання мікрогранту покращені. Крім того, ми буквально недавно знайшли одну із громадських організацій, яка займається менторською підтримкою ветеранів. А саме з бізнесу? Саме з бізнесом. Це дуже-дуже актуально, тому що наші ветерани сьогодні безпечні. Я ніколи не хочу сказати, що вони бояться. Ні, вони не бояться. Вони не розуміють, як себе поводити з державою. Так, там, вони сьогодні... податкові. В плані інші, безпечні, обережні, я би навіть так сказала, тому що не всі завжди ті ветерани, які сьогодні повернулися з військової служби, були підприємцями до цього. Ні. А сьогодні культура розвитку підприємницької ініціативи у нас дуже зростає. І велика увага приділяється. Я доведу до кінця, що було б набагато краще, якби інші громадські організації, недержавні організації також у себе мали таку послугу, як менторська підтримка. І вже з тих роботодавців, які, як кажуть, акули в цьому профілі. Це дуже цікаво.
Світлана, хочу долучити вас до нашої розмови саме про і працевлаштування, і на ринку праці. Ми з вами за лаштунками говорили про те, що сьогодні на ринку праці дуже багато спеціальностей є потреба, особливо через те, що чоловіки на фронті, особливо через те, що багато хто поїхав. Ось що відбувається, розкажіть про основні тенденції. Жінки пішли там, я не знаю, в усі складні професії, чи жінки, як? Жінки, звісно, жінки зараз на піку популярності. І вони починають оволодівати професіями, які були притаманні чоловікам. В нас є вже жінка-дальнобійник, жінка-тракторист. І зараз в нас вчиться жінка-електрогазозварник. Тобто всі професії, розумієте, кордони, вони так змились, і жінки займаються всім наразі. Тому, будемо дивитись, але на які спеціальності є попит, набір, по більшості, у роботодавців? Спеціальності, пов'язані з будівництвом. По більшості будівництво, все ж таки, да? Тобто це масове таке. До речі, в робочі спеціальності, про які ви говорили, вони всі пов'язані з будівництвом. Сьогодні є попит, крім будівництва, є ще попит на продавців, на касирів. Ага. На шалений попит на електрогазозварників, на електромонтерів, на електриків, на слюсарів-ремонтників, на сантехніків. Просто шалений попит. Дивіться, багато, окрім продавців і касирів, це більш жіночі спеціальності, все інше більш все-таки чоловічі. Я розумію, що чоловіки зараз на розхват, їх залюбки пропонують і військові спеціальності. А ось до жінок і до молоді. Чи є якийсь, скажімо так, я не знаю, бухгалтери потрібні, чи більш такі естетичні? Потрібно все. Тобто не вистачає рук? І не вистачає. Взагалі дуже багато зараз роботи, і попит перевищує громадян, які йдуть працевлаштовуватись. І навіть стосовно ваучерів, ми ж навчаємо не тільки вищу освіту, це і робітничі професії, і беруть ваучер і вчаться на кухарів, кондитерів, зараз оператор котельні. І в нас є новий проєкт з жовтня минулого року для учасників бойових дій, які повертаються або які ще на службі знаходяться. Це можливість отримати одну з робітничих професій, котрим навчають не тільки в Одеському центрі профтехосвіти, а у будь-якому, їх 8 по Україні. Безкоштовно взагалі будь-яка робітнича професія або отримання часткової кваліфікації. І безкоштовне як навчання, так і проживання для осіб, учасників бойових дій, або особи з інвалідністю внаслідок війни. Якщо це особа з інвалідністю першої групи, і їй потрібна людина поряд, то також для цієї людини безкоштовне проживання або проїзд за потреби. І звертаються, до речі, наразі 32 особи з учасника бойових дій або осіб з інвалідністю вже пройшли навчання згідно цієї програми. Хтось отримав професію електрогазозварника, хтось часткову кваліфікацію з української мови, вчаться. Переважна більшість пройшли навчання, є робота. Є робота з подальшою можливістю, як казала моя колега, отримання гранту на розвиток або створення власної справи. Дівчата, я хочу повернутися наприкінці до свого питання. Чи є у вас якесь навчання, яке дає можливість бронювання для чоловіків? Тобто, я розумію, чи не для ветеранів? Все згідно законодавства. Якщо особа йде на підвищення свого рівня, тобто має рівень, як приклад, це шкільна освіта, середня, загальна, і вона вчиться для набуття кваліфікації, кваліфікований робітник, то на час навчання, так, вона не підлягає мобілізації. Навчання може тривати від 3 місяців до 6 або 9, у залежності від вибору робітничої професії в нашому центрі професійно-технічної освіти. Все згідно законодавства. І останнє питання, куди звертатися? Тобто це екстериторіально, можна до будь-якого, тобто чи тільки до вас, до обласного, коли людині потрібні якісь послуги, чи єдиного вікна, чи працевлаштування, чи навчання?
Звертатися до будь-якого центру зайнятості, який знаходиться в місті Одеса і Одеській області. Угу. В нас їх близько 30. Для цього, і щоб просто отримати послуг за консультацією, не потрібно жодного мати документу. Достатньо підійти до вільного фахівця і отримати весь спектр послуг. Консультацію про спектр послуг. Так. А для того, щоб зареєструватися як безробітно, людині потрібно паспорт, код, трудову книжку, документ про освіту, якщо він є, і написати заяву на отримання статусу безробітного і призначення допомоги по безробіттю. Значить, інформацію про службу зайнятості, діяльність її, у нас є сторінка, Facebook-сторінка, угу. У нас є сайт Одеського обласного центру зайнятості, є телеграм-канали. Тобто всі активності в соцмережах? В соцмережах, да. Так, всі активності. Угу. І кожний центр, філія і відділ в Одеському регіоні також має свою сторінку і має свій телеграм-канал, де можна отримати інформацію про послуги, коли запускається група на навчання, які є вакансії сьогодні актуальні і так далі. Ну що ж, я дуже дякую за ваші поради і що знайшли час і завітати до нас в студію. До нових зустрічей!